Напередодні у Запорізькому центрі «Солдатський привал» необхідні для бійців побутові речі та харчові продукти. Волонтери вантажили у легковаговики з причепом. Вони частково закуплені і придбані на кошти, що надають підприємці, друзі і волонтери. Частково отримані у дарунок від містян, розповіла координаторка центру Галина Гончаренко. За її словами, це 172-й гуманітарний вантаж, що відправився на фронт від «Солдатського привалу». Вирушив у другу о 4-й ранку і завтра буде у військових бліндажах. Історія у всіх різна. Якісь там табори туристичні, якісь там готелі і так далі, вони щось передають нам, ми відвозимо на фронт. Сокири, клуни, бензопилки, газові плити, мішки, обладнання для буржуйок, буржуйки там на дворі. Зварювальний апарат, цвяхи. Тут посуд, вологі серветки, аптека, кілька коробок. Ще якісь там миючі засоби, там побутові речі. Саме таке головне – це маскувальні сітки, це великі маскувальні сітки на велику техніку. Тут плітоноски, розгрузочні жилети для бійців, опять сітки знову. Ну і подушки. Каюсь. Є такий гріх, я на всі ці подушки пошила наволки. Тут біля 70 подушок, тут, тобто рота, друга рота 37-го батальйону, вона буде вся з подушками. Тобто куди ви їдете? До якої військової частини? Ми їдемо, 56-та бригада зараз зайшла в сектор бойових дій. І ми їдемо і в 37-й, 21-й батальйон. Ну і от такі побутові архітектурні споруди. Да. Є навіть холодильник? Стільці, холодильник, так, морозильні камери. Ну, все це дуже потрібно, бо і харчові всі продукти треба десь зберігати. Передали подарунки українським бійцям і учні Запорізької 83-ї гімназії. Потрапила до учнів на урок праці, а там дівчата своїми руками роблять отакі неймовірні ляльки-мотанки-травниці. Вони зібрали отакі подарунки для бійців на фронт. Традиційно передали солдатам випічку та консервацію власного виробництва запорізькі пенсіонери Валентина та Юрій Теслі. В основному це такі рогалики з повидлом, які ми назвали смаколики. Смаколики домашні. Пече їх моя благовірна Валя, тетя Валя. Це в неї такий позивний. Вже довгі-довгі роки. 7 років, на жаль, ми допомагаємо. На жаль, так довго не закінчується ця війна проклята. Допомагають і наші знайомі. Хто трошки грошей дає, хто яблука там передають. Ну, беруть участь багато наших знайомих. В міру своїх сил допомагаємо, тому що не можна наших дітей кидати на призволяще.